ми знаходимося на Гаївському мосту у Тернополі, де відбувається демонтаж тротуарних плит. Рух на мості частково перекрито. У заторі 20 хвилин стоїть водій Ігор Казмірчук. Незручності для всіх. В першу чергу, так як я працюю в службі доставки, то в нас наш тут район, то дуже важко добиратися. Водій Павло Жук їде на роботу, каже, знав, що рух через міст має частково перекривати. Таких незручностей є великі. Можна було трошки завчасно зробити, щоб не в робочі дні. На даній ділянці мосту працює 10 робітників Тернопільмостобуду. Начальник дільниці Роман Скеба розповів, які роботи розпочали проводити сьогодні. Зараз саме на даний час демонтуються блоки бар'єрного огородження. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Прийшов давно час його вже ремонтувати, і тут, ви знаєте, сталася одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст визнано аварійним третій рік. На даний час виникла необхідність демонтажу правої сторони всіх балок і приїзної частини моста. З 1 травня прийнято рішення виконавчого комітету перекрити рух. Аварійна ділянка перекривається повністю, рух по смугах проводиться по ділянці, яка йде до центру, з Дружби, скажімо так, це дві полоси, які дозволяють повноцінно проїжджати. Також він повідомив, скільки коштує проект ремонтних робіт і звідки виділили кошти. Кошторисна документація на 200 мільйонів. Виграв тендер «Тернопільмостобуд» на 180 мільйонів. На даний час, наскільки я знаю, це є 9 мільйонів співфінансування з міського бюджету. На ці гроші ми якраз і проводимо роботи. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини.